медичний карантин проти інформаційного. Який з них нам потрібніший зараз? Відповідь на це запитання шукатимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Хворих більше, а обмежень менше. Попри те, що кількість інфікованих коронавірусом в Україні стрімко наближається до позначки у 20 тисяч, уряд бере і скасовує значну частину карантинних обмежень. І це попри те, що ми досі не досягли піку пандемії. Ми дуже багато говоримо про те, що ми очікуємо другої хвилі. Насправді ми повинні усвідомлювати, що ми ще не зайшли в першу хвилю. Ми на сьогоднішній день тільки заходимо на пік перший. Ми перші кроки робимо. А може таке бути, що ми на пік і не зайдемо? Бо ми вже заходимо дуже давно. Ми зайдемо на пік, скоріш за все, або на плато підвищення серйозного. На перших числах червня до середини червня. Оце той момент, коли в нас будуть проблеми з функціонуванням галузі охорони здоров'я, з логістикою пацієнтом, з транспортуванням пацієнтів. Зі слів чиновника, виглядає так, що далі буде тільки гірше. Тож виникає цілком логічне запитання – а навіщо було послаблювати карантин? І відповідь на це запитання лежить на поверхні. Справа у коштах. А чи не робимо ми ці пом'якшення, щоб швидше вийти на пік? Скільки би ми не робили, стримуючих заходів, ціна тим стримуючим заходам буде значно вищою, чим ефект від них в медичному плані. На сьогоднішній день краща галузь готова не буде. Засоби захисту – це є щомісячна сума близько 40 мільйонів гривень на область, щоб забезпечувати одну область засобами захисту. 40 мільйонів гривень, які потім підуть в пічку у форматі утилізації тих засобів захисту. Щомісячно. Простіше кажучи, чиновник вважає недоцільним продовження строгого карантину, бо гроші в бюджеті країни закінчуються, а ситуація не покращується. Це свідчить про те, що теперішня влада не має чіткого плану дій та не знає, як має функціонувати держава в умовах пандемії. Карантин то продовжують, то послаблюють. Спочатку прогнозують пік на Великдень, тепер вже у червні. Нам говорять, що гуляти у парках небезпечно, а потім виявляється, що таким чином нас просто залякували. Тож, на мою думку, радіти послабленню карантину поки зарано. Дехто вже думає, що все скінчилося. Ні, на жаль, ні. І розуміючи, в якому стані зараз медична система України, я хочу сказати, зменшуйте можливість бути інфікованими. Менш комунікуйте і зрозумійте, влада в нас некомпетентна, але ваше життя у ваших руках. Як кажуть, що спасіння на воді – це справа тих, хто хоче спасатися, рятуватися. Коронавіруса нет і не буде. Ми його сожгли. Правильно, восьмерку ми. Ми його зжигаємо. Це восьмерка? І не буде в нашій країні коронавіруса. Так. Рятуйте себе самі і розумійте, на жаль, держава зараз залишила вас один на один з проблемами. Я повністю погоджуюсь із Бориславом Березою. Попри те, що в нас відновлюють роботу кафе та магазини одягу, поки що намагайтеся без крайньої потреби не відвідувати такі місця. Не гнатися за трендовими речима та знижками. Подумайте тільки, скільки людей до вас могли приміряти цю блузку та напчихати у примірочній. А дезінфектори – це не панацея. Коронавірус є. Це не теорія змови, а реальна смертельна загроза. Тож я б раділа не покладати великих сподівань на нашу владу, а дбати про себе самим. А ви ще пам'ятаєте Наталію Поклонську? Ту саму оголошену у розшук за державну зраду екс-прокурорку Криму. Ну, няш-мяш. Цього тижня скандальна няш-мяш дала інтерв'ю українському журналісту Дмитру Гордону. Це ролик отримав безліч негативних відгуків, бо усе їхнє інтерв'ю нашпиговане тезами російської пропаганди в Україні. Я розцінюю Майдан як огромний всеукраїнський обман українців і як державний переворот. Людей вивели провокатори и активные члены. Я перед вами. Организованной меня никто не выводил. Преступной группировки. Нет, я же не имею в виду вас. Но я за Януковича не голосовала. Ух ты. Но это был мой президент.
был верховный главнокомандующий Виктор Федорович Янукович. Трижды судимый. Мне не важно, это выбор людей. Крым никто не аннексировал, это наш выбор. Замість того, щоб реально жорстко карати подібних інформаційних кілерів, в нашій країні, яка є дуже сьогодні слабкою, дозволяють їм розвиватися. Замість того, щоб почали переслідувати отаких українофобів, отаких, які сьогодні при теперішній ситуації починають поширювати, ну, скажімо, абсолютно антиукраїнські позиції, роблячи інтерв'ю з Поклонською чи з іншими одіозними фігурами. Завтра інтерв'ю з ким чекати? З ДНР, ЛНР, отими сепаратюгами-вожаками? Післязавтра з ким чекати? З кремлівськими пропагандистами? І все це буде під прикриттям якихось там журналістських кроків? І поки Тягнибок говорить про інтерв'ю з прокремлівськими пропагандистами як про повний, нечуваний та безмістовний бред, до якого навіть Гордон не додумався, дивіться самі. За інтерв'ю з Владимиром Владимировичем Путіним я продав однокомнатну квартиру, одну із своїх там квартир, мені вистачає, і 1050 дав би Владимиру Владимировичу за інтерв'ю. А тепер давайте уявімо, що Гордону це вдалося. Ви б подивилися таке інтерв'ю? Відпишіться в коментарях, бо в нашій студії через це трохи запалало. У мене питання до пана Руслана. Якби Гордон зняв інтерв'ю з Путіним, чи ви б подивились? Звісно ж ні. Ну він ворог. Ну як з ворогом? Поясни мені, як можна пускати ворога? Чесно скажи, ти подивився чи ні? Ні, я би чесно. Не от він задає запитання, коли ти закінчиш цю війну? Наприклад, задає йому таке запитання. Ну як би прошу, ну про що ти говориш? Ну, Руслане, ну давайте будемо чесними. Серйозно, не дивився, тому що ця людина є ворог. Він ніколи не відпустить Україну. Ти собі уявляєш цю ситуацію? Я собі навіть не уявляю. А ворога ти вивчаєш? Нащо вивчати ворога? Я там був. Я його знаю, того ворога. Нащо ще його вивчати? Гордон відбілює зрадницю нашу, відбілює, і він її показує людською. І зараз суспільство сприймає, що це нормально. І отут постає світоглядне питання. Цензурувати чи залишити свободу слова? Забороняти раші пропаганді, насаджувати нам свої тезиси, чи пропагувати власний, а головне – якісний контент? На мою думку, владі варто зайнятися розвитком українського контенту, який створить конкуренцію російському. Це буде початком нового карантину. Щоправда, не медичного, а інформаційного. Цього тижня наша команда віддає перемогу у рубриці «Цитата дня» літературознавцю та мому університетському викладачу Богдану Тихолозу. Я не думаю, що коли йдеться про певні обмеження, про інформаційний карантин, як ви кажете, це питання цензури, це питання інформаційної гігієни, це питання інформаційного імунітету, це питання, якщо хочете, виживання. Ми навчилися мити руки, ми повинні навчитися комусь не подавати руки і ігнорувати. Ну і наостанок, якщо ви додивилися аж доці, то заслуговуєте побачити наші власні зашквари. Покажу вам яскравий приклад того, чому нам так потрібна інформаційна гігієна. Скажіть, будь ласка, от як перекладається українською мовою з російської фраза «наш президент Владимир Путін»? Наш президент Володимир Путін. Російської Федерації Володимир Путін. От в чому різниця. Коли ми даємо неперекладений продукт, ми от всі ці наш починаємо сприймати як своє. Я вже бачу ці заголовки типу «Зрадники в тилу». Ведучі львівського каналу виявились сепаратистами. Це, звісно, жарти, але ще раз доводить те, що, аби не стати жертвою російської пропаганди, краще дивіться україномовний продукт. Як, до прикладу, наше шоу. Тож підтримайте мене вподобайкою та підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Ми зустрінемось вже наступного четверга о 19:15 в ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «Ента» та «Еспресо». Зустрінемось!